Єдиний реєстр отримувачів субсидій дозволить уникнути шахрайства при допомозі держави своїм громадянам. Так Кабмінові простіше буде відслідковувати, куди і скільки йде грошей з державного кошторису. Вести цей реєстр буде виключно Мінсоцполітики. Доступним він також буде тільки цьому відомству, а також місцевим органам соцзахисту для призначення субсидій. Це те рішення, яке буде абсолютно чітко сприяти прозорості всіх субсидіантів в країні. І ми і в цьому питанні маємо навести порядок, більшу прозорість запровадити. Це теж є дуже важливим.